Здоров! Давно не бачилися. На зв'язку ідея. За цей час, поки ми не бачилися, відбулося взагалі дуже багато чого. Наприклад, я захистила свій диплом і стала бакалавром української філології. Вітання приймаються у коментарях. А також, як вітання, можете поширити це відео та розповісти про цей канал своїм друзям. Десь біля місяця тому я попросила вас поставити мені питання, мовні чи просто щось, що вас би цікавило. І от я вибрала найцікавіші з них і сьогодні на них відповідатиму. А ще ви мені понарадили повну купу ідей для відео. А оскільки я тепер бакалавр, я вільна і нарешті зможу достатньо часу приділяти цьому каналу. Я усі ідеї акуратненько позаписувала в окремий списочок. Ось. То що, гайда? Поговоримо про суржик. Було б дуже цікаво почути про суржики східних регіонів. Це, мабуть, те, чого довго цуралися, але зараз особисто в мене враження, що це стало самодостатнім і легітимним явищем нашої сучасної культури. Є одне але. Не варто вважати мовлення східних регіонів у суціль суржиком. Так, можливо, суржик побутує у деяких місцях, у деяких регіонах, але здебільшого це мають бути міста. Якщо ви виїдете десь за межі районних та обласних центрів, ви найімовірніше там наткнетеся на діалекти. На діалекти степового або слобожанського говору. Тому не варто одразу все обзивати суржиком, не розібравшись у темі. Тому що суржик – це є мішанка російської та української мов, причому мішанка на всіх рівнях. Якщо людина може використовувати певні запозичення з російської або подекуди забувати слова і вживати замість них російські, це ще не робить її суржикомовною. Питання з півдня України. В райцентрах та селах тут переважно панує так званий суржик, але місцеві дуже чітко його кодифікують як український в основі своїй. Перехідний літературний варіант психологічно не сприймається як фундаментальний перехід на іншу мову, але перехід суржика на московську балачку моментально означає перехід на іншу мову. Чому носіям південно-західного наріччя мерещиться у південному суржику кацапська основа, або чому вони дуже часто взагалі не спроможні його кодифікувати? Бачив відео, де під цим твердженням впевнено розписалася і авторка даного каналу, що викликає здивування. Я ніколи не стверджувала, що суржик має саме російську основу. А все тому, що суржик – це насамперед не українська, а штучно об'єднані дві мови. І суржик страшно затримує розвиток української. По-перше, я на 100% впевнена, що автор цього коментаря мав на увазі не слово «кодифікувати», що означає вироблення норм літературної мови, а слово «ідентифікувати», тобто «упізнати». По-друге, тут знову ж таки питання розрізнення суржику та діалекту. Тобто, якщо ми говоримо про діалект східних регіонів, то там однозначно має бути саме українська основа. Так, можливо, з певними запозиченнями з російської, але все ж таки українська основа. Якщо ж ми говоримо саме про суржик, що полягає у перемішуванні двох мов на усіх мовних рівнях у абсолютно різноманітних пропорціях, у суржика немає якихось своїх закономірностей, залежних від регіону, міста, віку людей чи щось таке. Він дуже індивідуальний. Він може відрізнятися від людини до людини, від міста до міста, від якоїсь групи друзів до іншої групи друзів. Навіть у мовленні однієї людини немає таких закономірностей. Вона може сказати спершу так, а потім інакше. Але я все-таки впевнена у тому, що більша частина суржику, як такого, має у собі все-таки українську основу. Тобто, як я описую здебільшого суржик, це іржа російської на залізі української мови. Взагалі, думаю, про суржик вартувало би зробити окреме відео, адже багато хто з вас помітив, що моє старе відео про суржик дещо зникло. Це, власне, відбулося тому, що його я записувала ще аж на початку цього каналу. Я тоді була недосвідченою другокурсницею, а зараз я бакалавр філології. І, відповідно, трошечки змінила свої погляди на це явище і більше не погоджуюся із тими думками, що я висловлювала у тому відео. Тому нове відео про суржик усе-таки варто буде рано чи пізно зробити. Взагалі, у питанні суржику варто насамперед пам'ятати дві речі. По-перше, те, що суржик – це прямий наслідок імперської політики із асиміляції української мови. Адже саме суржик витісняє деякі пласти, наприклад, розмовної української. Ви помічали за собою, що коли ви говорите про щось несерйозне або в гумористичному контексті, вам хочеться деякі слова викривлювати на російський манір? Короче. Це от красиво. І ще повна купа варіантів. Ось мені у Твіттері накидали. Внезапно, естественно, конечно, короче.
«Конечна женщина побєда» для підкреслення недолугості ситуації, коли хочу бовкнути якусь нісенітницю. Саркастично викривлюю слова. Чому сарказм та нісенітниці не можуть бути українською? Це, власне, один із наслідок того, що здоровенний пласт розмовної української мови був просто знищений, адже українська мова довгий час перебувала фактично у лещатах виключно літературного стандарту. Щоб детальніше дізнатися про те, як і чому це відбувалося, гляньте, будь ласка, моє попереднє відео про мовні репресії. Посиланнячко буде тут. Ніколи не запам'ятаю, з якого воно боку, та у коментарях. Поговоримо про скрипниківку. Чи хочеш ти, щоб офіційним був скрипниківський правопис? Звісно, хотілося би, але варто зважати, що із часу, коли укладалася скрипниківка, українська мова пройшла доволі багато змін. Хоч і певною мірою насильницьких, але все-таки змін. Я вважаю, що натягнути скрипниківку у 100% обсязі на сучасну українську мову навряд чи вдасться. Тому що багато штук, описаних у тому правописі, зараз збереглися лише у деяких діалектах української мови. Вони вже не мають такого загальноукраїнського поширення. Але, звісно, наприклад, правопис 2019 спробував деякі із цих рис повернути, за що я йому неймовірно вдячна. Разом із тим мовознавці спостерігатимуть, наскільки ці риси приживуться у сучасну українську мову, і якщо вони будуть популярними, якщо їх використовуватимуть активно, то у наступних редакціях правопису ці зміни уже будуть не варіативними. Тому, якщо ви хочете, щоб зміни правопису 2019 залишилися з нами ще надовго, активніше їх використовуйте. Поговоримо про мовні стандарти. Який діалект української мови найбільш схожий на офіційну українську? Телебачення, радіо, підручників, як BBC English Received Pronunciation у Британії. Чи вважаєте ви, що медіа треба користуватися єдиним стандартизованим діалектом, як у Британії, Франції або різними, як у США? Перш за все, всі ми знаємо, що в основу літературної мови ліг середньонадніпрянський діалект. Але якщо ми послухаємо середньонадніпрянський діалект, ось, наприклад, у відео моєму про середньонадніпрянський діалект, то ми зрозуміємо, що із літературною мовою він усе-таки має доволі багато відмінностей. Як і абсолютно кожен діалект української мови досі має відмінності з літературним стандартом. Так уже склалося. Так, я вважаю, що медіа потрібно користуватися єдиним стандартизованим діалектом, тобто літературним варіантом, але, наприклад, на локальному рівні, якщо це регіональне радіо чи регіональне телебачення, мені би там хотілося чути якраз місцевий діалект. Адже по телевізору говоритимуть із урахуванням великої частини правил, використовуватимуть цікаву лексику, і це сприятиме збереженню конкретного діалекту. Чи варто згодом повертати таким містам, як Маріуполь, їхню стару незросійщену назву? Бо з одного боку неправильно змінювати назви, які вже стали символами незламності і боротьби, а з іншого боку неправильно їх лишати зросійщеними після того, що з ними зробив руський мір. Що ви стосовно цього думаєте? Перш за все, доволі багато коментарів було саме про Маріуполь під минулим відео, тому що сама форма Маріуполь не є зросійщеною. Що відбулося із цим словом? Звідки взагалі взявся старий варіант, який звучав як Маріюпіль? Справа у тому, що тут спрацювала жага до уніфікації. Тобто нам хочеться, щоб усі слова звучали однаково логічно. Але вони не можуть звучати однаково логічно, якщо вони походять із інших мов. Маріуполь походить від слова «поліс» грецького. А оскільки там запозичення, ікавізм там апріорі не може відбуватися. Це просто назва не уніфікована під особливості української мови, але її і немає потреби уніфіковувати. Наприклад, та сама історія із підкастом чи подкастом. Ми сприймаємо подкаст як щось російське, навіть забуваючи про те, що воно все-таки походить від англійського слова iPod, яке не є нашим префіксом під. Але людський мозок влаштований так, що він не любить якихось цих винятків із правил і все таке, тому у нас часто виходять такі штуки, як підкаст, який, мені здається, скоро стане настільки популярним, що стандартизується, і Маріюпіль. Перебуваю зараз тимчасово у Польщі. До кінця березня була надія повернутися і період очікування добрих новин про перемогу. Та сьогодні таки пішла вчити польську. Полька старшого віку, що нас з донькою прийняла, має українське коріння. Мені було дивно почути, що вона здивувалася, що я розмовляю не такою якоюсь українською мовою.
Хоч я вважаю, що мій український суржик майже літературна мова. А потім вже виявилося, що її батьки були бойки з Західної України. Питання, чому мене запитали, що моя мова не є чисто українською? Перш за все, варто зважати на локальні мовні варіанти. Якщо, наприклад, ви з центру, а батьки цієї польки були із Бойківщини, то вони, очевидно, були носіями бойківського діалекту, який доволі сильно відрізняється від літературного стандарту та від східних діалектів. Саме тому їй ваша українська могла звучати дещо незвично. Так само для іноземців українська у виконанні носіїв різних наріч може звучати кардинально по-різному, а ми цього навіть не помічаємо, тому що ми звикли чути і такі варіанти. І я дуже вас прошу, перестаньте називати своє мовлення суржиковим. Я прочитала цей коментар, я навіть жодної помилки не помітила, не те що суржику. Навіщо? Просто викиньте кудись цю меншовартість, вона вам не потрібна, ваша українська крута. Відправляйте куди подалі усіх тих, хто намагається вас переконати, що у вас якась там не така мова, якийсь там суржик. Чи є критерії та загальновизнані ознаки, коли діалект стає самостійною мовою, які ці критерії, скільки їх потрібно? Справа в тому, що процес перетворення діалекту на літературну мову, він не такий простий, як здається. То не збирається комісія і не рахує якісь там умовні ознаки. Тут просто має зійтися кілька чинників. Що треба, щоб діалект почав вважатися літературною мовою? По-перше, він має могти задовільняти потреби у різних комунікативних сферах, тобто не тільки побутове спілкування між собою, а там і у викладанні, у заповненні офіційних документів і т.д. і т.п. По-друге, він має бути кодифікований, тобто списочок правил має бути записаний у правопис і укладено хоча б один словничок, для того, щоб його могли нормально вивчити і щоб у всіх був один стандарт. Стандарт потрібен для літературної мови, бо стандарт – це фактично один із критеріїв, який визначає літературну мову. Діалект хоч і має певні характерні риси, але, як ми вже зрозуміли, кожне сільце – інше слівце. Також можна порахувати кількість спільної та відмінної лексики та інших мовних рис. Як у списку Сводиша, наприклад. Також важливим чинником є те, наскільки мовці розуміють одне одного. Але, здебільшого, оці всі чинники, що я назвала, вони не є обов'язковими чи там першочерговими. Найголовніший чинник у розрізненні мови та діалекту є політичний. Так, українську мову вважали діалектом саме через політичні причини. Тобто навіть якщо певний діалект відрізняється від мови, якою він вважається дуже сильно, цього недостатньо, щоб вважати його окремою мовою. Це має бути спільнота людей, яка прийшла і сказала: «Добрий день, ми окремий етнос із окремою культурою та окремою мовою. Визнайте, будь ласка, нашу мову окремою мовою». Ну, це якщо спрощено. Звісно, певні політичні сили можуть бути проти того, щоб визнавати певний діалект чи певну мову мовою. Тому тут все ускладнюється набагато більше. Як перевірити свою мову на наявність русизмів та мовних конструкцій чи вживання того чи іншого слова у контексті, запозиченому з російської мови? Так сталося, що не так давно дуже багато споживав російською, переважно читав, слухав і інколи сам писав. А такі input і immersion in language, як відомо, впливають на лінгвістичні центри мозку і можуть там перемішуватись. Ну а тепер маю нову фобію до і так немалих бід з головою. Коротше, як можна заговорити чистою українською мовою? Базова порада: просто берете і споживаєте якомога більше контенту українською і не паритеся, що ви щось там не так сказали. Помилки трапляються у всіх. Але якщо вас особисто дратує вживання росіянізмів, то можете взяти собі за звичку зазирати до словника. Мені цікаво, звідки взялося те чи інше слово, яке я вжила, і чи нормально я його вжила. Тому я заглядаю до словника чи не 20 разів на день. Як варіант, можна дивитися в етимологічний словник української мови, ось тут на сайті Горох він є, або на російсько-українські словники. Ось цей сайт, дуже його люблю. Тим більше, що просили порекомендувати, ось, будь ласка, всі заходьте на цей сайт і користуйтеся російсько-українськими словниками. Основна фішка цього сайту в тому, що там внесені в базу збережені допогромні словники. Тобто словники видані до мовних репресій до 1933 року. Тому там можна знайти деякі настільки цікаві штуки, які зараз у сучасному Сумі 11 чи то пак навіть Сумі 20 ми можемо навіть не побачити. Поговоримо про латинку. Латинка кринж. Поговоримо про ЗНО. Насправді правильно читати ЗНО. Я знаю, що ви склали ЗНО з мови і літератури десь на 199 балів.
Якщо бути точнішою, то на 199,5. І я десь приблизно за 4 роки після того, як склала ЗНО, нарешті за допомогою своєї учениці знайшла там помилку. Помилку, яка мені вартувала тієї нещасної половини бала. Мені дуже сумно через це. Тут мало бути чергування. Так ось, було б цікаво почути поради щодо підготовки до ЗНО. Мене вразив ваш результат, хочу перескласти, бо здавала тоді іспит зовсім без підготовки. Тепер виправляю помилки минулого, проте очі розбігаються, що почати, як систематизувати увесь матеріал, як все запам'ятати і що саме вчити. Що я вам хочу сказати? Якщо не брати до уваги оцей мультитест, який зараз діти складають, і який я ще на очі не бачила, то ЗНО, воно просте як палиця. З 2 кінцями, але просте як палиця. Моєю запорукою гарного ЗНО з літератури була саме прочитана література. Абсолютно кожний твір від початку до кінця у повному обсязі. А щодо частини мови, там все доволі просто. Абсолютно всі питання, вони є закономірні. Наприклад, одне із перших питань то завжди наголоси. А у кінці переліку тем від МОНу, який гуглиться, є списочок потрібних слів з потрібними наголосами, які варто вивчити. І отак от до кожного питання. За кожним питанням стоїть якесь певне правило. Тому якщо метою є саме скласти іспит гарно, а не підняти рівень української мови, то просто розв'язувати і ще раз розв'язувати нескінченну кількість тестів. Треба саме натаскатися на кожен конкретний вид тестів. Якось так я і робила. Я вивчила тільки декілька правил, на яких я постійно спотикалася. То правила фонетики, там всілякі асиміляції, за м'якістю, глухістю і оце от усе. Це правила разом окремо через дефіс, там їх багатенько, вони трошки складні, але жити можна. І крім того, синтаксис. Я просто дуже люблю синтаксис, він для мене як пазл. Але я люблю тільки синтаксис шкільний. Синтаксис університетський мене лякає. Я його ледве закінчила. І деякі інші питання, які не увійшли до жодної іншої категорії. Розкажіть про рутенію шрифт. Про рутенію вже є відео у цього чудового пана. Рекомендую це відео від підпільної гуманітарки. Сходіть і подивіться, будь ласка, там все по поличках отако от розкладено. На твою думку, чи потрібне знання російської мови наступним поколінням? Або потрібно перекласти усі цінні культурні та наукові праці українською, щоб російської в нашому просторі зовсім не було? Я погоджуюся із останнім твердженням. Нам потрібно якомога більше всього перекладати на українську, щоб у нас взагалі не виникало потреби знати російську. Як ти ставишся до людей, які говорять, яка різниця на якому язикі, і мені так удобно? Я просто вважаю, що такі люди не мають достатньо інформації про стан мови в історичному розрізі, щоб зробити якісь резонні висновки. І тому їх варто просвічувати. Чому взагалі так вийшло, що весь Схід та Південь розмовляють російською? Що треба зробити сучасній владі у сфері культури, щоб не повторювати цих помилок? По-перше, не увесь Схід та Південь. Наскільки я пам'ятаю результати опитування 2017 року, на півдні та сході ось така от кількість людей, які вважають українську мову своєю рідною. Тому, можливо, не варто прирівнювати ситуацію в містах великих, там, де багато було переселенців із усіляких далеких і не дуже земель, і там, де асиміляція була особливо потужна, із ситуацією в регіоні в цілому. Що нам треба зробити, щоб не повторювати цих помилок? По-перше, перемога. По-друге, візовий режим з Росією. По-третє, вкладати великі гроші у розвиток культури та всіляких інших крутих штук. Хотілося б побачити випуск про східні говірки та діалекти. Буде. Цікавить ваша думка стосовно нав'язування вимови певних звуків чи слів представниками одних регіонів населенню інших регіонів. Це подається під соусом впливу російської мови на вимову певних звуків українцями. Відповідно до таких заяв я неправильно вимовляю багато слів і звуків, хоча народився і виріс в селі на березі Дніпра на Полтавщині. Щоби протидіяти таким закидонам, вам варто знати, яка вимова звуків характерна для Полтавщини. Тому сходіть, подивіться моє відео про середньонаддніпрянський діалект. Я не люблю, коли мешканці одних регіонів нав'язують свої норми мешканцям інших регіонів. Особливо, якщо жодна із цих не є літературним стандартом. Так, впливи російської мови на вимову можуть бути. Наприклад, якщо ви живете у Львові і ваше «чи» занадто м'яке, то варто щось запідозрити. Але якщо ви живете на Гуцульщині чи на Буковині і ваше «чи» чомусь м'яке, то це норма. Отак якось воно і працює. Як пояснювати людям, чому мова важлива? А як ви собі пояснюєте, чому мова важлива? Кожної людини, мені здається,
можуть бути свої причини. Для мене, наприклад, це не в останню чергу причини історичні. Тобто мені хочеться своїм прикладом надихати людей переходити на українську, більше говорити українською, тому що я хочу щось зробити для розвитку і відродження української після того всього, що з нею зробили в Радянському Союзі. Тому отака от певна просвіта може бути, зокрема, теж дуже корисною. Можете таким людям радити моє відео про мовні репресії, тому що там в коментарях справді було багато людей, які усвідомили хибність своїх поглядів у дечому та вирішили перейти на українську. Поговоримо про окремі слова. Страшне шоферське прокляття. Та щоб ти їздив на Солонешнику, Полісся. Батько так матюкався на дорозі часто, а я й досі і думаю, що це за Солонешник такий. Солонешником у багатьох регіонах України називають соняшник. Я не знаю, яким чином сформулювалося таке прокляття, але щось воно та й означає. У нас, власне, є теорія, але це тільки теорія про те, що йдеться про уже зібраний соняшник, коли на полі залишаються тільки штурпаки, по яких дуже неприємно їздити. Тому за можливості запитайте, будь ласка, у батька. І, шановні мої друзі, любі глядачі, якщо ви чуєте від своїх рідних чи знайомих якісь такі дивні слівця, які ви ніде взагалі ще не зустрічали, будь ласка, питайте у них, що це означає. Щоб не втратилося оце значення слова, яке, можливо, вживала і ваша там прабаба чи прапрабаба. Можливо, трохи дивне питання, але поясніть, будь ласка, чи справді лексемотипу стали нормативним замінником мовляв на кшталт тощо. Справді цікаво, дякую. Я бачу тут камінь у свій город, тому що я дуже люблю вживати типу. Хоча це є моє слово паразит, якщо брати за норму саме літературний варіант, тобто теж у нас є в словничках, то це слово не є нормативним. Ну і наостанок поговоримо про долю цього каналу. Чи були думки про розширення тем на каналі? Наприклад, заглибитись в історичну лінгвістику чи розібрати особливості інших слов'янських мов. Інша цікава тема – це діалекти при локалізації. Наприклад, чи повинні фільми з персонажами зі специфічними англійськими говорами якимось чином передавати це при озвученні? Так, я думала про розширення тем на каналі, але в історію мови заглиблюватися не дуже хочу, тому що мені поки що бракує спеціалізації у цьому. Я поки що більше по діалектах та інших подібних мовних явищах. Також я поки що не дуже сильна в інших слов'янських мовах, тому почекаємо, поки я якусь із них для початку вивчу. Тому що польська у мене, наприклад, на рівні А2, але не вище. Що я можу сказати? Я можу сказати, що в Щебжешині гжонщ бчмі в щині. І Щебжешин з tego свиня. Про використання діалектів при локалізації – це справді цікава тема. Я думаю, можливо, навіть самі зробити якусь діалектну локалізацію, тому що доволі часто при перекладі якісь особливості мовлення конкретних персонажів, вони просто випускаються. Так не має бути. От сирник із тачок – оце гарний приклад, як треба робити. Які плани на подальшу долю каналу? Чи буде обзір кіна, типу «Сна», «Тіней забутих предків» чи ще чогось літературного? Я взагалі якось втратила інтерес до оглядів літератури, хоча ще рік тому вони мені доволі подобалися. Я зараз більше цікавлюся саме мовою, а не літературою. Тому, можливо, буде щось дотичне до літератури у якійсь там колабі з іншими друзяками-філологаками. Думаю, все-таки поглиблюватися у мовну тематику. Так, і мене дуже часто просили порадити якусь літературу. Я обов'язково зроблю за деякий час ціле відео на цю тему, тому що запити були дуже різні. Я поділюся тим, що читаю сама. Пораджу те, що, на мою думку, є справді вартісним, і буду радити не читати того, що, на мою думку, є невартісним. Тому залишайтеся на зв'язку, підписуйтеся, не губіть. Також я всіх закликаю сходити на мій другий канал. Посилання буде в описі. Я його завела для того, щоб говорити на інші теми, не мовні. Наприклад, про себе. Там вже мало би з'явитися перше відео, там, де я розповідаю про себе. Нарешті знайомлюся з тими, хто мене дивиться вже скільки-то, 2 роки? Рік? Я не вмію рахувати час. Доволі довго. Пора би вже нам з вами познайомитися, тому біжіть і дивіться оте от відео. Посилання в описі і отут. А на прощання я мушу вам обов'язково показати мальву. А також на другому каналі через деякий час з'явиться відео
повністю про мальву. Про те, як вона у мене з'явилася, як поводилася, якою хорошою булочкою була. Так. Що ти нам скажеш? Мальвусі зараз дуже спекотно, тому я не буду її довго мучити. Що ж, до зустрічі! Обов'язково напишіть у коментарях, як вам такий навколо розмовний формат. І не забувайте клацнути кнопочку уподобайки та підписки. А також закинути грошей на винищення наших ворогів. Усі посилання будуть в описі. А ще ось тут у мене з'явилася кнопочка «Спонсорувати». Тицяйте, тому що там на вас чекатимуть різні цікаві штуки. Бувайте!